Фестиваль середньовічної культури «Срібний татуш», фестиваль флористики «Кохання в Сент-Міклош», музичні та творчі вечори. Це тільки частина заходів, які вже більше року через карантин не відбуваються в Чинадіївському замку. Врятувати Сент-Міклош. Вже більше року Чинадіївський замок пустує. Місце, куди приїздять тисячі туристів, наразі на карантині. Жодних з традиційних фестивалів тут не проводять. Відповідно, зовсім немає і відвідувачів. Орендатор замку Йосип Бартуш розповідає про свою частину життя, яку присвятив пам'ятці. Договір оренди був заключений у 2001 році. З того часу фактично ми вже тут. Починали роботу в дуже важких умовах, адже треба було відновити дах. Він зовсім був знищений. За 3 роки нам вдалося виграти грант в Угорщині, невеличкий. Частину даху ми відбудували, решта за свої власні кошти. У нас були хороші замовлення на продажу картин. І за рахунок цього ми змогли відновити дах. Йосип Бартуш каже, карантин ніби зупинив життя у замку. Зараз усвідомлювати, що місце, куди він упродовж багатьох років вкладав душу, пустує неабияк важко. До нас приходили люди. Людей приходило надзвичайно багато. У нас немає вхідних квитків, у нас є скринька для благодійних внесків. І за рахунок цього ми могли потихоньку відновлювати кімнату за кімнатою, крок за кроком. Наша задача була законсервувати його, не дати зруйнуватися зовсім. Нема туристів, нема нічого. Тому ми і зробили об'яву в інтернеті, що хто чи може допомогти таким чином. І допомагають. Після оприлюднення інформації про допомогу чимало охочих все ж таки відгукнулося на прохання. Люди цікавляться. Телефон наш не замовкає ні днем, ні вночі. Люди чекають, коли можна до вас приїхати, як можна вам. Це нам дуже приємно. Якщо ви також маєте бажання допомогти, реквізити наразі бачите на своїх телеекранах. Орендатори старовинної фортеці Сент-Міклош мають надію, що обмежувальні заходи найближчим часом закінчаться. І життя в замку неодмінно буде таким, як раніше.